Бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого зруйнували російську самохідну гаубицю 2С-19 МСТАС. Військові оприлюднили відповідне відео у своєму телеграм-каналі. Дивіться посилання в описі до відео. На записі видно, як ворожа самохідна артилерійська установка отримує удар, після цього детонують порохові заряди боєприпасів. Скоріш за все, самохідна гаубиця була знищена за допомогою FPV-дронів «Камікадзе», бо військові зазначають, що за ворожою технікою спостерігала ударна група «Харон» з бригади Романа Великого, яка спеціалізується на використанні ударних дронів. Великий вибух повністю знищив російську артилерійську установку МСТАС. Самохідна артилерійська установка окупантів була розташована в лісовому масиві і обстрілювала українські позиції на цій ділянці фронту. За даними дослідників ОЗНТ, знищення ворожої артистановки сталося біля села Петрівське, що на Харківщині. З інформацією ресурсу ОРЕКС, з початку російського вторгнення окупанти втратили принаймні 136 установок 2С-19 МСТАС знищеними та 35 захопленими. Крім того, відомо про втрату близько 19 новіших версій 2С-33, МСТА, СМ-2 знищеними та 17 захопленими. МСТАС – це радянська та російська 152-міліметрова самохідна артилерійська установка, призначена для ураження живої сили, озброєння та військової техніки супротивника. Частина артилерійської установки 2С-19 розміщена на модифікованому шасі танка Т-72, у якого інтегровані вузли та агрегати ходової частини танка Т-80. Броньований корпус САУ зберігає бронювання танка, але башта захищена лише від легкого стрілецького озброєння. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.